Завершити сьомий фестиваль «В гостях у Гоголя» випало виставі «Майська ніч» або «Чудеса у решеті» Київського академічного музично-драматичного театру імені Саксаганського із Білої церкви. На неї до театру прийшло чимало полтавців. Я сама жителька Полтави, наразі мешкаю в Дніпропетровську вже 2 роки, але спеціально приїхала в Полтаву на всі дні фестивалю. Із 3 по 7 число, по сьогоднішнє число включно, була присутня на всіх виставах, всі шикарні. Сьогоднішню виставу «Майську ніч» чекала особливо, тому що у 2012 році також я була на всіх днях фестивалю. І білоцерківські справи в найбільше враження. Я симфонічну музику люблю слухати, за це люблю театр, а на спектаклі давно не був. Що знаєте про цю виставу, на яку прийшли? Нічого. Симфонічна музика у театрі цього разу не звучала. Натомість було багато українських народних пісень в сучасній обробці. Недаремно ж повна назва вистави – музична, сатирично-алегорична «Феєрія детектив». Ой, Лусі, Калина, ой, Лусі, Калина, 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 Шуба, Нічовщик, Калина, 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 Шуба, Нічовщик, Калина. Ніякої містики, пов'язаної із іменем Миколи Гоголя і його творами, говорить режисер-постановник В'ячеслав Стасенко, під час підготовки вистави не помітили. Волки бояться в ліс не ходити, але, знаєте, мені здається, хто сперечається з Гоголем, тому він і ставить, можливо, палки в колеса. Але ми намагалися його з ним зійтися. Зійтись з ним, щоб він полюбив нас, і робити не всупереч твору, всупереч думкам Гоголя. Щоправда, сюжет повісті Гоголя у прочитанні молодого режисера-постановника змінився до невпізнаваності. Від оригіналу лишилося небагато. В Полтаві якийсь такий дух, своєобразний театральний дух, тут такий своєобразний глядач, і він так має свої театральні традиції. Знаєте, я от бачу і молодь, і старше покоління, і дивлюся, як вони дивляться за виставами. В очах є той театральний вогник. Упродовж фестивального тижня полтавці переглянули вистави «Ревізор», «Одруження», «Сорочинський ярмарок», «Вій», «Мертві душі» та «Майську ніч». Кожного вечора у глядацькій залі був аншлаг.